Річці Дністер загрожує екологічна катастрофа. Її забруднюють нечистотами зі сміттєзвалища неподалік Дрогобича. Показники шкідливих речовин у кілька разів перевищують допустимі норми. Хто відповідатиме за це, дізнавалася Христина Гашенко. Це струмок із отруйної води, що тече лісом. Відео зняли мешканці села Брониця. Тече струмок, прямо починається з Броницького сміттєзвалища. Фільтрат. Зараз, правда, концентрація невисока, тому що є дощові, талі, снігові води. Але влітку тут концентрація зашкалює. Нечистоти зі сміттєзвалища, що неподалік Брониці, потрапляють у річку Медвеженка. Та своєю чергою впадає у Дністер. Екологи взяли проби води. Результати шокували. Амоній, фосфати, вони перевищення в нас є в 3-5 разів. Є частина там 1,9 разів. Є потрапляння, і це шкодить довкіллю. Воно знищує як фауну, так і всю флору. Аби запобігти екологічній катастрофі, на звалищі потрібно терміново провести рекультивацію, кажуть екологи. Місцеві мешканці не проти. Навіть більше звернулися із позовом до Львівського адмінсуду. І той зобов'язав департамент господарства міськради провести рекультивацію. Задовольнив позов повністю і зобов'язав провести їх рекультивацію, утриматися від дій, пов'язаних з експлуатацією звалища, і визнав дії незаконними їхні. У Дрогобицькій міськраді з рішенням суду не згодні і готують апеляцію. Минулого року провести рекультивацію на полігоні готові були лише за однієї умови, якщо і далі звозитимуть туди відходи з міста. Чиновники певні, місця на звалищі вистачить. Картами розробляється рекультивація, наступну карту вивозиться і знову робиться рекультивація. Сміттєзвалище взагалі немає терміну використання, у нас є всі документи, можемо це підтвердити, там немає обмежень. А ось жителі села Брониця стверджують, на звалищі порушені усі можливі санітарні норми. Сміття з Дрогобича сюди звозили руками, а після трагедії на Грибовицькому полігоні додався ще й непотріб зі Львова. Тому торік люди перекрили дорогу на звалище і не пропускають авто. Згідно проекту, сміттєзвалище вже 10 років тому вичерпало свій ресурс. Площа сміттєзвалища збільшилася в рази, напевно, в разів, десь до 7 з чимось гектарів доходить. Згідно відведеного акту під сміттєзвалище 3,48 гектара. Чиновники заявляють, жодних робіт на полігоні проводити не збираються. Кажуть, немає грошей. Навіть не те, щоб погасити 45 тисяч гривень штрафу, який суд зобов'язав сплатити за забруднення річки Медвеженка. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область.